Олександр Усик здобув першу перемогу в надважкому дивізіоні. Щоправда, до послужного списку її не зарахують. Напередодні українець завітав на тренування до баскетбольного клубу «Чикаго Булс» і відправив у нокаут талісман команди бичка Бенні. Крім того, керівництво клубу подарувало Усику іменну футболку з 17-м номером. Саме у Чикаго відбудеться дебют українця у суперважкій вазі проти американця Чеза Візерспуна. Наша знімальна група дізнавалася, як проходить підготовка до бою. Ексклюзив у ранку. Олександр Усик у Сполучених Штатах завершує підготовку до свого чергового поєдинку. Тільки цього разу є суттєва відмінність. Він готується підкорювати нову вагову категорію. Ми зустрілися у Лос-Анджелесі на знаменитому бульварі Санта-Моніка. А коли у вас виникло бажання перейти у надважку вагу? Королевський дивізіон, да, його називають. І кожен хоче, у кого є можливість, попитати там свій шанс. У мене, слава Богу, є така можливість, і я, звісно, хочу це зробити. Многі критики, любителі бокса і непонимаючі люди в боксу говорять, що «та ну ти що, ну ти же такий мелкий, ти же не природний супертяж». Как определяется, природный супертяж или неприродный супертяж? То есть я вешу 100 килограмм, но это достаточно для того, чтобы взвеситься в супертяжелой весовой категории? Конечно, достаточно. А це Віктор Конте – один із найвідоміших у світі експертів зі спортивного харчування. На його базі поблизу Сан-Франциско тренуються топові спортсмени і не лише боксери. Багато років тому він був під слідством через поширення заборонених препаратів. Відсидів навіть кілька місяців у в'язниці. Проте зараз працює легально і є радником Всесвітнього антидопінгового агентства ВАДА. Український боксер Олександр Усик став абсолютним чемпіоном у крузервейті і зараз дебютує у надважкій вазі. Він має набрати приблизно 10 кілограмів. Це реально так додати у вазі і зберегти швидкість, рухливість та силу. Це залежить від типу тренувань. Якщо ви акцентуєте увагу на вибухових вправах, будете швидшим і потужнішим. Якщо ви робите довгу бігову роботу, тоді працюють інші м'язові волокна. Ви станете повільнішим. Якщо ви запитуєте, чи зможе боксер із крузервейту піднятися у надважку вагу і зберегти свою швидкість і силу, так, але за правильно обраного тренувального процесу. Не менш важливим за нинішніх обставин є не лише грамотно організований тренувальний процес, а й харчування. Ми стали свідками незвичної картини. Одразу після активної роботи наш чемпіон вмостився просто на вулиці і почав процес поглинання їжі. Раніше у вас був дієтолог Олександр Фока, якщо не помиляюся. А чому його зараз немає у вашому таборі? Ми закінчили з Олександром співпрацю. Зараз другий чоловік мені допомагає в цьому. Катерина Толстякова, ми з нею співпрацюємо. Послухайте, ну мені здається, що тут нету нічого такого, що могло удивити людей. Певною мірою, піднімаючись у надважкий дивізіон, Усик ризикує. Схоже, він це усвідомлює, але вороття вже немає. А ви не боїтеся переоцінити свої можливості? А я не переоцінюю свої можливості. Недооцінювати свої можливості теж не можна. Тобто ви розумієте, що більшість всіх подвигів світу і якихось відкриттів світу совершають сумасшедші люди. Которые не верят в то, что вот, к примеру, говорят, это невозможно. Я еще раз повторюсь, Ром, что я очень много слышал в своей жизни, что у меня не получится в боксе, что иди учись, ты что, с ума сошел, что ли, куда ты лезешь. Так вот, мое желание гораздо больше, чем мнение других людей. Дебют Олександра Усика у надважкому дивізіоні у прямому ефірі вранці 13 жовтня покаже телеканал «Інтер», а 11 жовтня у п'ятницю у 22:00 дивіться на «Інтері» ексклюзивне інтерв'ю з нашим чемпіоном. Фаворит спорт – це ставки на спорт. Ти чоловік. Чоловік народжений перемагати. А чого чекаєш ти?